Я вмикаю запис, і наше заняття ведеться запис, буде збережена на каналі Ukrainian Art. Людина ще у своїй незапам'яті прагнула відшукати в природі символ життя, розтаємничити вічну загадку народження всього сущого під небом і сонцем. Очевидно ж, вона завжди з подивом зупинялася перед безкінечністю форми пташиного яйця, з якого виникла жива істота. А тому з благоговінням обожнила птаха та його витвір, перетворила яйце, розмальоване візерунками і орнаментом, на предмет свого поклоніння. Писанки кожного регіону відзначаються своїм колоритом. І сьогодні ми продовжимо досліджувати і вивчати писанки Сумщини. На екрані зараз писанки, які я відмальовую. І хочу звернути увагу на ось таку писаночку. Це Чернігівщина, Сумщина поряд, тому такий орнамент буде притаманний і Сумщині. Ці писанки збирав Анатолій Семенцов по селам Чернігівщини. Ось це човничок. І я хочу звернути увагу, що на відміну, наприклад, від цієї писанки, ось ця писанка пофарбована природними барвниками. Фарбували здебільшого в нашому регіоні цибулинням. І ось ви бачите світлий колір, це цибулиння, але менша витримка по часу, а коричневий колір – це цибулиння, більша витримка по часу. Зелений дають інші трави. Також при фарбуванні природними барвниками можна добитися чорних, червоних кольорів. А більш детально про фарбування природними барвниками я розповідаю на своєму онлайн-курсі, і посилання я залишу в групі і в описі під цим відео. Сьогодні на майстер-класі будемо фарбувати штучними барвниками, бо вони фарбують швидше і більш підходять для майстер-класів. Природні барвники фарбують довше. На таку писанку витрачається приблизно 2-3 дні. Ось ця писаночка пофарбована також природними барвниками. І ось ця – це теж природні барвники. Зараз квітне форзиція. Раджу назбирати квітів для того, щоб перед Великоднем пофарбувати яйця в яскраво-жовтий колір. Знадобиться всього-навсього пригорща квіту. Сухий квіт також фарбує. Тож, поки квітне, заготовляйте. А ми сьогодні перейдемо до писанкарства. І перше, що я хочу написати з вами, це ескіз нашої писанки. Відтворювати будемо сьогодні писанку села Слоут, Шостинський район Сумської області. І ось так я тримаю яйце, обводжу його олівчиком на папері, отримую форму яйця. Перед початком роботи бажано промалювати ескіз майбутньої писанки, так і рука запам'ятає візерунок, і буде легше відтворювати саму писанку. В нашому ательї ми відтворюємо чарівні природні мотиви народного розпису. І сьогодні писанку я обрала саме квіткову. Сумщина дуже багата саме на квіткові писанки. І ось посередині нашого яєчка, так, чекаю, поки ви обведете.
Яка у вас чарівна атмосфера в студії? Дуже гарно. Посередині нашого ескізу малюємо кружечок, зернятко. Зернятко, яке в нас проростає. Без зернятка не буває рослинки, без зернятка не буває квітки. А зернятка в нас розквітне прекрасна квітка. І так як ця писанка до Великодня, квітка в нас має форму хреста. Це в нас тільки ескіз, тож сміливими рухами робимо квіточку. Не потрібно, а дуже детально промальовувати. Це ескіз, схема, на яку ми будемо спиратися, на якій ми розподілимо кольори. Далі, з-під кожного листочка, ось так, за годинниковою стрілочкою, розподілимо наші майбутні листочки. Спочатку я задаю напрям. Ось так буде краще видно. А далі домальовую до кожної направляючої листочок просто хвилястими лініями. Наша писанка двостороння і має поясок. Тож цю квітку ми повторимо на яйці два рази з лицевої сторони і зі зворотної. Тепер беремо наше яйце, олівчик. І розділяємо олівчиком рівно навпіл. Лінію олівчиком робіть ледь-ледь помітною, щоб було помітно тільки вам. Я лінію навела для того, щоб було видно на екрані. Ви робіть ледь-ледь помітною. Поки малюєте, перемальовуєте ескіз, я поясню по кольорам. Оригінальна писанка має жовту серединку, червоні пелюстки, зелені листочки і блідо-фіолетовий фон. Але в нас творче завдання, в нас арт-терапевтичне заняття, то я пропоную вам обрати для вашої писанки один два кольори. Наприклад, я сьогодні обрала червоний і фіолетовий. З цих двох кольорів
Один світліший – це червоний, а фіолетовий – темніший. Тож, я відразу пропишу, що в мене пелюсточки будуть червоні, а фон буде фіолетовий. Можна дещо навіть собі позначити, що в нас буде темнішим кольором. Ось так. Ще в мене буде поясок. Поясок в мене буде червоний. Пелюсточки я зроблю також фіолетового кольору, але блідо фіолетового, щоб було два кольори. Далі переходимо до розпису. Ви готуєтесь до розпису, я трішечки розповім про техніку безпеки. Ми працюємо з вогнищем і серветками, тож дуже обережно, коли будете витирати, фарбувати яйця, дуже обережно, краще під час фарбування свічечку або гасіть, або пам'ятайте, що вона у вас на столі, щоб не підпалити серветочку. Друге. Коли ми розігріваємо писачок, ось ця металева частиночка в нас буде дуже-дуже гаряча. Тож дуже обережно ми тримаємо писачок ось так за ручку, за дерев'яну частинку, недалеко, а ось саме близенько. І дерев'яну частинку до вогнища не торкаємо, бо також буде горіти. Пані Люля, а серединка фіолетова, будь ласка. А серединка так, серединка можна фіолетову, можна червону, хто як захоче. Я ще по ходу, як буду розписувати і малювати квітку, буду пояснювати. Гарненько в боковому полум'ї вогнища підігріваю писачок. І тут можна намалювати зірку. Після того, як розігріла писачок, серветкою витираю зовнішню сторону. Може, ще не забухло тут. Ми ще піднімемо. Просто будь ласка, подивіться на нашу писачок не ось так дивиться, а він повністю обігрівається з усіх сторін. От повністю. Він повинен у вас весь гарячий. Чому? Тому що вам зараз набирати він віск, і він просто не поплавиться вам до писача, якщо він буде недостатньо нагріти. В боковому полум'ї, не зверху, бо писачок буде крутитися. Гарно розігрітий писачок з легкістю набирає віск. Якщо вам важко набирати віск, значить писачок потрібно розігріти ще. Перші лінії можна прописати на папері. Спробуйте. Зараз можна зробити? Будь ласка. Подивіться, як нагріває, як пані Лілія нагріває. Вона набирає з боку. Всі видно? З боку у вогнище писачок не занурюємо. Ось це... тут з боку полум'я вже гарна температура, і в нас писачок не коптиться. Ось так потримали і гарненько
Набираємо віск. Височок легенько набирає віск. Набирає. Збоку, збоку набирає. Гарно розігріває і збоку отут набирає, як шкрябає. Не занурюємо, а збоку набираємо. Так, набираємо ось так збоку. І перші лінії можна робити по чернеці, по паперу. Для того, щоб відчути. Знову хочу звернути увагу, як ми працюємо писачком. Не як олівчиком ось так, штриховку туди-сюди. Писачок ми ведемо в одну сторону, повільно. Лієчка в нас не нахилена, вона вертикально до поверхні яйця, вертикально до поверхні паперу. Слідкуємо за цим, бо писачок не буде писати, а віск вилється і буде малюнок не там, де ми запланували. Отак вертикально. Вертикально. Ось так. Можете спробувати хвилясті лінії помалювати. А можете взагалі спробувати обвести ваш малюночок. І так, і так нас запам'ятає елемент. Ось я зараз тримаю писачок неправильно. А я писачок тримаю далеко. Ось так не потрібно робити, бо так ми не контролюємо, погано контролюється писачок. Писачок тримається близенько. Це не вогонь, а від гручі. Сюди вовнутрь щось. Вам вже потрібно набрати. Як ми зробили? Гарно, погано розігріли. Набрати в ту дірку, да? Це все кажу, як це. Ось так, ось так, неначе лієчкою набираємо боковим. Вона прям лієчка. Набираю. І я коли розігріваю писачок, я розігріваю тільки частинку писачка, половинку. І цією половинкою я й набираю віск. Положення руки на писанці. Яйце я тримаю ось так, 4 пальчики в мене з одного боку на яйці. Великим пальцем я притримую з іншого боку яйця. Рука, мізинчик опирається на яйце, рука не в повітрі. І ми ведемо біля тої лінії, що намалювали олівцем. Я дещо відступаю і веду лінію. Набрала, а тепер не сильно додавлю. Подивимося. І час від часу ви от зараз відчуєте, наскільки вам вистачає одного розігріву писачка. Провела лінію, трішечки підігріла, знову переставила руку, продовжуємо. Обов'язково опора для руки. Пальчик спирається на яйце. Пальчик робочої руки, робоча рука, в якій я тримаю писачок. А руки спираються на стіл. Обидві. Слідкуйте, щоб спинка була рівна, щоб спинка в нас не втомлювалася. Писачком ми працюємо поволі, насолоджуємося процесом, ведемо воскову доріжку і нікуди не спішимо.
Писачок не любить, коли ми спішимо. Він тоді не віддає віст. Коли у всіх буде прописаний ось так поясочок, ви мені скажіть, і я буду продовжувати далі. Добре. Вас виходить треба. Кому складно довго робити поясочок, можна зробити одну лінію, так як ми робили олівчиком. Це ваша писанка, і ви можете в неї вносити свої корективи. Все, що ми зараз закриваємо віском, буде білого кольору. Віск захищає колір. Увага! Писачок тримається як ручка. Ось тут близесенько до самого краю дерев'яної рукоятки. Як ручку. Якщо ми тримаємо далеко, так немає контролю над писачком. Писачок тримаємо близенько. Положення таке, як ручка. Приписні. Я перехиляю, і все ж забувається. Якщо писачок перестав писати або погано віддає віск, ви це відчуваєте, значить або віск закінчився, або писачок потрібно розігріти. Так. Робили вже окремо. Далі ми будемо прописувати, от як ми прописували наш ескіз, так ми будемо прописувати і нашу квітку. Посередині малюємо коло, як олівце. Довіртеся вашій руці. З іншого боку повторимо те ж саме коло по центру. Вони можуть бути різного розміру. Це не принципово. Десь з одного боку може бути більше, з іншого може бути менше. Народна писанка, вона допускає нерівномірність лінії. А після того, як прописали коло, прописуємо і наші пелюстки. Не робіть їх дуже маленькі. Я прописала верхню пелюстку, а тепер нижню, одна напроти одної. А тоді і інші дві, одна напроти одної. Ще раз повторюю, з іншого боку.
Один пелюсток. Що ти говориш? Другий пелюсток. А я це собі. Да. Будь ласка, запишіть свої зараз нічки. Пелюсток одна була. Ми маємо зараз, на жаль, покинути приміщення і перевести все в будущее. Як це взагалі забрали? Будь ласка, свої листочки і свої перли, які я вам роздала. Отак. Немає значення, як усе тут, як на сторону. Олівець не треба нам вже. Олівець вам уже не потрібен. Олівець не треба. Ти забираєш з собою серветку, яйце і віски. І листочки, так? Чи я забираю? Листочки, будь ласка, отак. А листочки також? А оці банки. Листочки ми принесемо окремо. Спочатку загадки. Спочатку загадки. А там туалет із себе ще є? Ні, ну я не знаю, зачиняє мені зі мною. Забудеться. Вам пропишу почати з початку. Так, що тут у нас є два яйця, так? Так, а хто яйце уронив? Ну, так буває, що зупинилось. А фарбу не зробимо? Так, буде складніше переносити. Звісно, так ти контролюєш, що ти несеш. Пані Віля, ми переходимо. Добре, я зараз вам ось це фото пришлю в Instagram, в Viber. От те, що в нас повинно бути. Якщо потрібно. Ну, я не впевнена, що буде 100% таке саме. Що ви хочете фото мені вислати? Так, да, я можу фото вислати ось так, а далі в нас фарбування. Ну, фарбування у нас вже декілька кольорів не буде. Буде. Ага, може... Так, можете фарбувати в один колір або в одному потримали одну хвилинку, а коли другий закрили, тоді потримали 10 хвилинок. І в нас буде градація кольору, так. Так. Віля, все, ми пішли. Добре, бережіть себе. Ви теж. Дякую. Якщо я зараз вимкну... Вимикайте, в мене йде запис. Я продовжу, щоб у нас був запис.
На жаль, в нас в хабі повітряна тривога, і в нас повітряна тривога. Я продовжу писати цю писанку. Для того, щоб ми могли попрацювати, допрацювати вдома для учасників, хто сьогодні не приєднався. То може приєднатися ввечері. І як бачите, по ескізу я намалювала клітку, і таку ж клітку я відтворила на нашій писанці. Далі я на пензлик набираю помаранчевий фарбник і підфарбовую серединку нашої писанки. Так, пензликом також можна підфарбовувати писанку. Коли в нас невеличке, коли ми закриваємо таку невеличку площу. Я для цього залишаю концентрований, трішечки концентрованого барвника, коли розводжу барвник. Також в нас на поясниці є листочки зелені. Я набираю зелений колір і підфарбовую зелений колір.
У мене була блакитна барва. І от бачите, я трішечки змішала блакитну з зеленим. І в нас вийшов такий гарний колір. З цього боку роблю те ж саме. Дуже обережно, поки ми не закрили воском фолію. Щоб не розмазати його по поверхні пистки. Якщо інтенсивність кольору така досить бліда вийшла, можна ще дофарбувати. Мені хочеться інтенсивнішого кольору. І з іншого боку. Трішечки малювання. Я десь загубила свій барвник, який насичений саме. Я завжди залишаю, коли розводжу барвник, залишаю трішечки, дуже-дуже насичено. Але десь в мене зелений загубився. Тож я набираю прямо з тої баночки, з якої зазвичай фарбую. Так, потрібно трішечки зачекати. Окей. Фарбник в нас візьметься до поверхні нашої писанки. Так, на ній вже є лінії воском, тож це в нас саме вже писанка. Обережно, ручничком промокнув малюнок, висушую його. Я думаю, цього часу було достатньо для фарбування. Розігріваю писачок і буду закривати ті елементи, що розпакувала. Для того, щоб зберегти, залишити колір. Обережно
обережно. Коли набираєте віск, з писачка може скапувати віск, він гарячий. Тому я ось так підкладаю папір. Можна підкладати таку разову паперову тарілочку, щоб не забруднити стіл і щоб ви не боялися зіпсувати стіл. Можна підкладати серветку. І ось так просто тепер зафарбовуємо. І тут вже як олівчиком. Тільки слідкуйте, щоб у вас не було пропусків. З іншого боку. Нагадаю, підфарбовування ми використовуємо, коли на писанці в нас потрібно небагато елементів закрити. Коли значна ділянка, як то червоного кольору. А червоними у нас на писанці будуть пелюсточки і поясок. Занурюю у фарбник і чекаю приблизно хвилинку. У мене більш концентрований фарбник. Це виробництво Сполучених Штатів. Для українського виробника для писанок. Я маю на увазі саме аніліновий, а не харчові, які продаються в магазині. А для українського фарбника знадобиться 5 хвилинок. До інтенсивного кольору. Для харчових фарбників може знадобитися до години. І все одно харчовий фарбник не лягає настільки рівномірно, як аніліновий.
Але дозволяє, якщо ви хочете терміново спробувати писанкавство, дозволяє задовольнити потреби, спробувати себе писанкавство. Також, якщо ви фарбуєте вдома, можна використовувати природні барвники. Я записала для вас міні-курс по фарбуванню анілінового і природними барвниками. А посилання на цей міні-курс я залишу в описі під цим відео, а також в нашій групі з Петриківського розпису. Якщо ви не знаєте, де придбати писачок, також за посиланням можна вибрати доступ до курсу «Все включено». І я вам вишлю всі матеріали, які потрібні мінімально для писанкарства. І ось такий, дивіться, у нас доволі інтенсивний колір вже вийшов буквально за хвилиночку. Тепер я буду діставати писанок. Для того, щоб не пофарбувати руки, я використовую дві серветки, або можна ще брати рукавички. Я не прибираю писанку, щоб барвник, зайвий барвник капав з писанки, а далі обіймаю ось так, обіймаю обережненько, неначе тримаю курчатко у руці, наче тут в мене пташечка. Трішки потримала, серветка забрала вологу, терти не можна, тільки промокувати. Розгортаю. Якщо ось залишились такі, видно, що блищають калюшки фарби, притискаємо серветку ще раз. Ні в якому разі не витираємо, бо барвник не ляже рівномірно. До речі, фарбування природними барвниками може бути використане на їстівних яйцях, на відміну від хімічного анілінового барвника або харчових барвників. Рослинний барвник не проходить через шкаралупу, а навіть якщо проходить, це екологічно і не шкодить. Далі захищаю, закриваю те, що в мене на писанці повинно бути червоним. Нагадую, сьогодні я відтворюю писаночку Сумської області, села Слоут Шосткинського району. Стародавню писанку за каталогом Кульшинського. Для того, щоб закривати великі площини, потрібно писачок розігрівати досить сильно, сильніше, ніж ми розігріваємо для написання лінії. Майже до кипіння воску. Як дізнатися, що віск закипів, він починає диміти. Дуже обережно в цьому стані
Блиск дуже гарячий і може спалахнути в писочку. Тепер щільно закриваю поясок нашої писанки. Гарно розігріти писачок, що сприяє тому, що віз ляже рівномірно і не буде маленьких таких дірочок, в які проникне майбутнє фарбне. Особливо звертайте увагу ось тут, біля самої лінії. Зверніть увагу на ваші внутрішні відчуття, коли ви пишете писанку. До написання писанку потрібно сідати з гарними думками, з чистими руками і чистими думками. Писанкарка ніколи не сідала за писанку з поганим настроєм.
Якщо писанка була чимось роздратована під час написання писанки, то писанка могла лопнути. Так вважалося, що писанка забрала негаразди. Тепер подивіться, чи ніде немає пропусків, чи всюди віск лігнесника. Далі будемо фарбувати в наступний колір. Пам'ятайте, кожен наступний колір лягає довше, ніж попередній. Тож, якщо ми в червоному барвнику тримали чи одну, чи 5 хвилин, в залежності від того, який барвник ви використовуєте, то в другому кольорі, а в нас це сьогодні фіолетовий, ми тримаємо в 2 рази більше. До 10 хвилин. Час від часу повертаємо писанку. Вона в нас не фарбується сама. Ми їй допомагаємо фарбуватися, щоб вона пофарбувалася в нас рівномірно. Сьогодні заняття проходить в онлайн форматі. Тож, поки ми шукаємо. Я, як бачите, не брала сьогодні таймера. Я взяла книжечку. Книжечку про балети. І я хочу зачитати вам великодню казку. Зірка Мензатюк написав її. Кут-кудак, кут-кудак, знесла яйце, як кулак. За кут-кудак дала курка на весь двір. Та гарне ж, схоже на білий світ. По світі сонце, а в яйці золотий жовток. Кут-кудак. Під хатою на стільчику грілась проти сонечка бабуня Марія. Яйце кругле, біленьке. Візьму його на писанку. І вона поклала яйце в решето до таких же, як воно, білих та кругленьких. Тоді розтопила ярого воску, ходиною Васику писанки писати. Взяла бабуня писачок раз і лягла на яйце гаряче лінію, два і розкреслилось яйце навхрест. «Бабуню, чуєш, бабуню?» – запитав Васик. «Що це за квіточка в тебе намалювалася?» «То і Васику не квіточка, то знак сонечка золотого». «Бабуню, чуєш, бабуню?» «Знову Васик, а що то за цяточки, крапочки, навхрест між променям?» «Не цяточки, Васику, то чарівні знаки дощу». Розписала бабуня писанку, фарби пофарбувала, і стала писанка доладна. Парвиста, настав Великдень.
Покликала бабуня Марія Петрика, Івасика, Оксанку, Василинку, всіх своїх онучат. Нате, онучата, по писанці, гайда викочуватись. Покотив Івась свою писаньку. Ану, хто до неї докотити зуміє? Котять діти писанками, на них вербички та хрестики, та клинці вітрячки, та вигадливі поясочки так і мерехтять. А в небі сонце сміється, світлом розвивається. «Чи будеш ти, сонечко, весь рік щедро світити?» – питає в нього яйця писанка. «Буду, буду, бо на тобі мій таємний знак. Ти котишся, мене на землі приворочиш. А чи будеш, дощику, землю поливати, зілля напувати?» «Буду, буду, бо на тобі і мій знак магічний. Ти по землі котишся, мої струни, срібно дзвони, до них прив'язуєш. По двору курка нипала, стала, видивляється на писанку. Що воно за яйцяриця? Барвисте і зірчасте. Мабуть, самого сонця дитя. Я б такого зроду не знесла. А писанка котиться по землі, тож буде сонце, будуть дощі і роси, буде в світі щастя. Хто його шукатиме, неодмінно знайде. А ми згадаємо, як пофарбувалась наша писанка. Обережно прибираємо серветку. Обіймаю, неначе тримаю в руках пташечка. Чарівну пташку. Обережно промокую. Фіолетовий колись лягає на червоний, утворюється темний-темний колір. Ось так. А тепер давайте подивимось, яке ж має обличчя наша писанка. Для цього я беру чистеньку паперову серветку, свічку і підігріваю наше яйце в боковому полум'ї. Не згори, бо яйце буде коптитися. Знімаю по маленькому маленькій ділянці. Розігріваю її. Саме полум'я писанку не занурюю, тільки споку, а тоді протираю серветкою. І знову цей процес повторюю.
А тепер подивіться, який в нас вийшов поясочок. А тепер будемо знімати квіточку. Готові? Найчарівніший процес, найчарівніший момент, коли писанка відкриває своє обличчя. Кожна писанка у кожної писанкарки унікальна. Подивіться, як яскраво квіточка палає на темному, на фоні темного кольору. Ось вона, наша квітка. Тепер з іншого боку знімаємо ліс. Важливо нічого не пропустити. І ось вона, наша писанка, на якій розквітла чарівна квітка. Чарівна квітка душі писанкарки, чарівна квітка побажання. І тут настав час саме загадати бажання. Обіймаємо писанку, вона тепла ще від вогню. Тепла, тепло писанку. Якщо ви працювали на видатому яйці, як і я, то можна надіти ниточку і підвісити цю писанку на великоднє дерево. Залишайте ваші коментарі під цим відео. Ставте вподобайки. Це сприяє поширенню україномовного контенту, а також сприяє тому, що я буду записувати майстер-класи для вас. У розділі «Писанка» ви можете знайти і інші мої майстер-класи, а також запрошую вас на міні-курс, де ми розглянемо фарбування писанок різними барвниками від природних барвників до анілінових. Дякую всім, хто сьогодні писав зі мною, і до нових зустрічей!